На шкільному подвір'ї – учні, їх батьки та вчителі. Всі обурені діями нового виконувача обов'язки директора, який підписав, за їх словами, незаконні накази відділу освіти про призначення нового вчителя предмету «Захист вітчизни». Власне, новому педагогу вони і висловили недовіру. Як ви маєте право наших дітей вчити, їсти на урок? Як маєте право? Немає, не маєте право. А має бути вирішено у законному порядку. Законом встановленому порядку. Ви мені поясніть, ви законно прийшли до нашої школи вчити. Законно. Вчителі не розуміють, чому відділ освіти на період тимчасової відсутності директора приймає рішення призначити виконувачем обов'язки директора школи вчителя креслення, а не заступників. Так само вкрай здивовані діями новопризначеного керівника школи, який своїм підписом усунув від занять кваліфікованого вчителя, який відпрацював у школі багато років. Я вчора була дуже здивована тим, що голова профспілки, наш голова профспілки Федір Федорович підтримав чиновника, розумієте, чиновника, но не свого вчителя. Ми такого не чекали, розумієте? Як він директор має захищати своє? Та й він голова профспілки у нас, ви розумієте? Начальник відділу освіти Русин перебував на території школи, представив виконуючий обов'язки директора школи Кривого Федора Федоровича, який на даний час є вчителем музики, трудового навчання і креслення, і відповідно є ще і головою профспілки. Відповідно, людина має дві печатки. Має і профспілкову печатку, і директора школи. І вчора, вже, як я чую вже із розмов заступників і вчителів, Федір Федорович дозволив собі без педагогічної ради, без рішення педагогічної ради, колективу, без рішення профспілкового комітету погодити ті накази, які Русину не вдавалося отримати погодження за 3 місяці в цій школі. Тобто ті накази, які порушують права М'язика Михайла Остаповича, зменшення йому навантаження і зміни в його навантаженні. Він нас повністю проігнорував і колектив, і заступників. Так що ми дуже обурені. Що чекати завтра, післязавтра? Кожен учитель на себе може чекати такі дії, як вже це другий випадок протягом цього навчального року. Педагоги кажуть, напружена ситуація в закладі, що триває вже не один місяць, негативно впливає і на навчальний процес. У нас були загальношкільні батьківські збори, батьки зверталися за допомогою до виконкому і до депутатів сільської ради. Сільська рада звернулася вже в вищі інстанції, але ніхто на нас не реагує. Так Федір Федорович перше сказав, що... А хто такі батьки, хто такі діти? Невже треба довести людей, щоб привести у незаконність ті накази, які хочуть наші чиновники? Ну, я рахую, що це є неправильно. Зараз громада не повинна мовчати, громада не мовчить. Батьки кажуть, таке свавілля терпіти не збираються. Якщо ситуація не вирішиться, вже з понеділка їх діти просто не прийдуть до школи.